Почну з важливого питання про причини українсько-польського кровопролиття, про те, хто першим почав його. Існують різні інтерпретації, але факти свідчать, що зіткнення розпочалося на Холмщині. Українсько-польські відносини особливо загострилися напередодні війни. Зокрема, форм абсолютного середньовічного варварства набував урядовий наступ на права православних українців Холмщини, яким довелося пережити не тільки моральні та фізичні знущання, але й стати свідками цілеспрямованого наполегливого руйнування святинь. Незважаючи на рішучі протести з боку православних українців, обурення передових польських громадян, осудну реакцію у світі, влада Речі Посполитої планувала нові ревіндикаційно-колонізаційні акції і довела тим самим ситуацію на північно-західних землях України до кипіння. Характеризуючи ставлення волинян до поляків через дії останніх у 38-39 роках на сусідній з Волині Холмщині, сучасник подій Григорій Стецюк писав в своїх мемуарах: «Польський ураган ламав, палив, нищив наші історичні споруди, нашу гордість і нашу ідентичність. І все це діялося в 20 столітті з благословення польської католицької ієрархії, Варшавського уряду за підтримки Ватикану. В моєму серці ненависть горіла, наче вулкан, до поляків за знущання над народом, священниками, руйнування спадщини історичних свят, вартостей святинь, і було бажання помститися за всі кривди». Бажання помсти охоплювало українські маси настільки помітно, що навіть в польських урядових колах вказувалося – гасло «Ріж ляхів» стало на Волині все більш популярніше. Німецька окупаційна влада, образно кажучи, успадкувала українсько-польське протистояння. Ця ситуація спонукала її ретельніше вивчати можливості використання двосторонніх антагонізмів в інтересах Німеччини. Враховуючи подібні настрої, нацисти вже з кінця 39-го року проводили лінію на загравання з українським населенням окупованої України. Ефективність цієї політики протиставлення через фаворизацію проявилась дуже швидко. Можливо, тому саме терени Холмщини стали згодом місцем перших спалахів польсько-українського конфлікту, що переросли у війну. Напад Німеччини на СССР приніс новий розклад сил в українсько-польське протистояння. На Закерзонні воно проявилося у вигляді хвилі атак польських бойових структур на українських культурних, суспільних і релігійних діячів, які були в меншості, не відчували захисту з боку німців, ставали легкими жертвами польського терору. Справа в тому, що активна діяльність українських організацій, участь українців у місцевих адміністративних органах викликала різко негативну реакцію польського підпілля, яке вважало, що ця робота має на меті усунути поляків та польські впливи. Тому вже перші польські виступи проти німецьких окупантів були також спрямовані проти українських активістів, яких поляки трактували як колаборантів. Проте страшний клубок суперечностей, в який перетворилися польсько-українські стосунки на Холмщині того періоду, не обмежився цією проблемою. Взимку навесні 42-го року тут починають діяти радянські та польські прорадянські партизанські відділи, які в українських документах фігурують як польсько-большевицькі банди. Уже незабаром німецька влада розпочала акцію пацифікації, спрямовану проти діяльності цих партизанів. Проте українське населення, замість отримати від німців бодай якийсь захист у результаті боротьби проти партизанів, навпаки опинилося між молотом і кувалдом. Однак цього не хочуть визнавати навіть ті польські дослідники, які мали можливість ознайомитися з документами українських архівів. Вони, наприклад, продовжують твердити, що морди над українцями Холмщини розпочалися в 43-му році, коли вже сталися криваві чистки на Волині. Підваженням подібної позиції є заява проводу ОУН Бандерівського з приводу подій на Холмщині влітку 42-го року. Холмщина і Підляшшя, зазначалося в ній, ці найдальше на захід висунені скрабки української землі переживають чергову мартирологію, що своїм трагізмом переростає те, що було в 38-му році під час відомого палення церков і навернення штиками на римокатолицизм. На теренах Холмщини та Підляшшя маємо від кількох місяців польсько-радянську партизанку і німецьку пацифікаційну акцію із вістрям, спрямованим в українське населення.
не закликаючи нині до відплати, ОУН у цій заяві проте попереджала польську сторону про реакцію на здійснювані тут злочини проти українського населення. Сьогодні до відгомону стрілів прислухається ціла Україна, підкреслилося тут. Холмські і їм подібні події будуть тим цементом, що споїть нас в одну велетенську бойову громаду, що, переживши совєтський рай та закуштувавши нової Європи, спрямує всі свої зусилля здобуття власної держави. Бо тільки у незалежній державі рятунок нації і кожного з нас. Наприкінці 42-го на Холмщині польські боївки здійснили низку репресивних заходів стосовно українців, обвинувачуючи їх у співпраці з німцями. Причому репресії торкнулися не лише членів ОУН, а й неорганізованого українського населення. Саме у відповідь на польські агресії, репресії проти українців Холмщини, затвердженням ОУНівських діячів, групи нелегалів на Волині, які переховувалися в лісах, почали здійснювати відплатні репресії щодо польського населення, що з поодиноких стали перетворюватися на постійні напади на польські села і з Волині перекинулись на інші терени Західної України. На думку авторитетних українських дослідників, події 42-го року на Холмщині не дали імпульс подальшій ескалації українсько-польського протинасильства. Архівні і опубліковані документи, проте, не дозволяють зробити вичерпний висновок про перше авторство у цьому якоїсь одної сторони. Вони радше значно доповнюють складну амальгаму цих подій, застерігаючи таким чином від спроб створити якусь однобічну схему. Посилила взаємну ворожнечу також співпраця певної частини українців і поляків з окупантами в поліції. Звертаємо увагу також на те, що частина істориків упускає вельми важливий чинник, що призвів до кривавих подій, а саме суперництво двох етнічних груп в апараті німецького управління в 39-43 роках, утиски службовцями тієї чи іншої національності, так званого етнічного ворога. Восени 42-го з'явився ще один фактор, який істотно вплинув на поглиблення українсько-польського протистояння на Холмщині. Тоді шеф Німецької служби безпеки Люблінського дистрикту Глобочник вирішив створити на території Замойського повіту зразкову німецьку колонію, що мала охопити 116 населених пунктів, з яких передбачалося виселити 110 тисяч польських і українських селян. Усвідомлюючи, що польське підпілля буде нападати на неї, окупанти планували розмістити навколо колонії українських селян, переселених з Замойщини, тобто створити захисний пояс навколо німецької поселенської зони, який прикривав би окупантів від ударів польських партизанів, дислокованих в білгородських лісах. Гітлерівці передбачали, і як з'ясувалося слушно, що польський гнів впаде передусім на голови переселених українців. У переселенській акції, що тривала з 27 листопада до середини лютого 43-го року, а в червні, в серпні продовжена, разом з німцями брала участь і українська поліція, і українські адміністратори з повітового допомогового комітету, що дало привід полякам звинуватити українців у сприянні окупантам. Польські підпільники повідомляли еміграційному уряду про те, що німці виселяли поляків руками українців. А отже, не виключено, цитую, найближчі дні і ночі можуть рясно спливати кров'ю і ясніти загравами пожеж. До речі, аналізуючи переселенську акцію і втрати з українського боку, голова Грубишівського ОДК Африкан Хузь-Гіркутою поставив риторичне питання, чи варто було українським організаціям погоджуватися на співпрацю з німецькою адміністрацією та скеровувати на себе гнів поляків, щоб не мати з боку німців розуміння проблем українського населення, фінансової допомоги для переселенців, гарантії безпеки для населення та українських організацій усіх рівень. Як бачимо, в ході виселення і осадництва окупанти свідомо намагалися спровокувати та підсилити міжетнічний українсько-польський конфлікт, що їм і вдалося. Як зауважив російський дослідник Гогун, польські націоналісти влаштовували терор, цитую, проти націоналістично налаштованої української еліти, в тому числі і тому, що розуміли, саме в цьому середовищі гніздиться маса сепаратистів, які мріють про відділення від Речі Посполитої південно-східного краю. На його думку, польський терор впливав не лише на українських селян, але й на керівництво політичної організації Бандерівської ОУН, котре розуміло, що нове панування поляків, реальна перспектива якого замаячила наприкінці 42-го року, принесе повторення все того ж польського терору періоду 30-х років, тільки терору, посиленого обставинами окупації і воєнного часу.
Тому українсько-польське військове зіткнення було дуже ймовірним, і було б дивно, якби ця війна не розпочалася. Вважаючи, що своїми ударами проти українців армія Крайова бореться з німецькою окупацією Польщі, польські партизани з березня 43-го розпочали нищівну акцію. Користуючись тим, що українська самооборона на всій Холмщині і Грубишівщині налічувала ледве 5000 осіб, аківці силами в декілька тисяч осіб з'явилися в лісах Грубишівського повіту, і українські землі опинилися під жорстокими ударами. Наслідком німецької провокації став польський терор проти українців, жертвами якого, за деякими даними, виявилися 2000 осіб. Тисячі українських втікачів потягнулися через Західний Буг на Волинь. Саме ці біженці, звертаємо увагу, являли собою наочну агітацію, що істотно посилила антипольські настрої волинян українців і принесла жахливі розповіді про трагедію на Забужжі. Хочемо підкреслити, що інформація попередніх конфлікту циркулювала між різними районами – Холмщиною, Волинню, Галичиною, незважаючи на їх ізольованість. Вона була одним із чинників, що посилював протистояння. Часто емоційно насичені, перебільшені новини про жертви на одному терені запалювали вогнище конфлікту на іншому. Як уже було зазначено, теза про те, що конфлікт на Волині значною мірою був спровокований потраплянням сюди вісток про антиукраїнські акції на Холмщині, поширена в українській історіографії. Часто польські історики представляють її як надуману, таку, що служить виправданням, проте підтвердження її знаходимо у багатьох джерелах, як українських, так і польських. Наведемо декілька з них. Доходили також до нас чутки, що на українських землях за Бугом, так званому генеральному губернаторстві, польська партизанка жахливо переслідувала народ, згадував Михайло Подворняк. Невідомо, чи ті чутки були правдиві, але вони запалювали наших людей ненависті до поляків. Про всі події на Грубишівщині довідалися українські повстанці на Волині і з такою самою жорстокістю відплатили полякам за кров своїх братів. Не було тоді в людей жодного милосердя, не було найменшої іскри сумління, бо з людей стали звірі. І важко було збагнути те, що все це робили якісь ніби християни, які в неділю йшли до церкви чи до костелу. У розлогому аналітичному документі польського авторства під назвою «Українська справа від грудня 43-го року» про з'ясування причин загострення конфлікту на Волині читаємо. Коли ми звернулися до двох найвизначніших українських діячів у Варшаві з колишньої Російської імперії з проханням пояснити причини волинських подій, то вони навели приклади здійснення польською гранатовою поліцією в Холмському повіті за німецьким дорученням репресій проти українських сіл за підозру у підтримці радянських диверсантів як можливу першу причину подій на Волині. Документально встановлено, що весною 43-го року до Упівського сотенного Ігоря, котрий діяв в районі Іваничів на Волині, звернулися українці з Холмщини з проханням захистити їх від польських нападів. Є згадки про те, що делегація холмських українців приїжджала з подібним проханням до проводу УНИ пізніше. Як і раніше, керівники організації зверталися до польської сторони з пропозицією про мирне вирішення всіх проблем, однак позитивної відповіді не отримували. У зв'язку з цим хочемо знову зауважити. Відомий польський історик Жегош Мотика стверджує, що викликаний переселенням німцями поляків і українців польсько-український конфлікт на Холмщині в 42-43 роках не став передумовою трагічних подій на Волині, які він кваліфікує як волинська різанина. Але наприкінці 42-го, як я вже зазначав, було тільки зареєстровано десятки вбивств. У січні 43-го, за словами того ж Мотики, польські партизани, цитую, приступили до відстрілу українських старост, агрономів, співробітників соціального забезпечення на німецькій службі, а серед чиновників були підпільники ОУН, які регулярно повідомляли про те, що відбувалося своєму ОУНівському керівництву. Рішення про деполонізацію було прийнято на Волині, тобто на іншому березі Буга, навесні 43-го року. Не виключено, що згаданий відстріл на Холмщині став останньою краплею, яка спонукала ОУН до реалізації плану деполонізації. Підтвердженням цього є липнева заява ОУНівців з приводу подій на Волині, в якій, окрім іншого, відображена реакція організації на події на Холмщині. Цитую. Невинні жертви німецької провокаційної політики падуть від місяців жертвою масових мордів з боку польських банд. Польські відповідальні круги, найкраще проінформовані в тих відносинах, не зробили нічого, аби вияснити дійсне положення і вплинути на припинення різні українців.
І далі у заяві робився такий промовистий висновок. Зрозуміло, що українська громадська опінія була потрясена цими жахлюгідними подіями, і що такий стан не міг не мати впливу на поставу українських елементів до поляків на цих і інших теренах. От безпосередній вплив. Ще в одній заяві проводу ОУН, самостійників-державників про українсько-польські відносини від жовтня 43-го року, серед головних причин тогочасного напруження двосторонніх стосунків чітко виокремлена і наступна, цитую. Коли на прикордонних польсько-українських теренах німці приступили до виселення місцевого населення і колонізування цих теренів німецьким елементом, частина польського елемента пішла по лінії найменшого опору і вістря своєї боротьби спрямувала не проти німців, а проти українців. Так прийшло до відомих мордувань українського населення на Холмщині і Грубишівщині. І далі, звертаємо увагу, робився такий висновок про безпосередній вплив цих явищ на Волинську трагедію. Цитую, це і становило основне підґрунтя, на якому зародились події, що своїми формами і розмірами викликали страхіття, що потрясли до глибини народами українським і польським, віджили історичні палі і сокири. Глибоко переконаний у тому, що саме холмські поляки спровокували міжетнічний конфлікт, був і митрополит Андрій Шептицький. Так у листі до римо-католицького архієпіспока Болеслава Твардовського від 18 серпня 43-го року він писав, «Поляки під прикриттям так званих фольксдойчерів два роки всюди, де тільки можуть, вороже виступають проти українців і шкодять їм ще і тепер». В архіві нових актів у Варшаві нами знайдений матеріал про те, що у Львові в серпні 43-го року німці провели польсько-українську конференцію з метою двостороннього примирення. Вони надали польським представникам список, складений українською поліцією, в якому були прізвища 20 українців, убитих поляками. Цей факт польська сторона не стала заперечувати, але обґрунтувала ці вбивства необхідністю самооборони. Своєю чергою українські представники заявили, що, цитую, український народ зберігає спокій, попри те, що банди польських партизанів мордують українців на Люблінщині. Зрозуміло, що цей так званий спокій недовго протримався. Отже, вище наведені заяви та інші документи ОУН однозначно свідчать про інформованість ОУНівців щодо терору польських боївок проти українців, залучених гітлерівцями до участі в переселенській акції в Генеральній губернії, і про вплив холмських подій на ескалацію українсько-польського протистояння на Волині і Галичині. Ці факти також суперечать твердженням про те, що хтось нібито міг і не знати, що робилося в тому самому часі або навіть ще раніше на протилежному боці кордону. Напевно, все-таки керівники обох підпільних армій, української і польської, уважно стежили за подіями в суміжних регіонах. Адже саме необхідністю зміцнити і посилити опір польським партизанам за Бугом і Сяном буде викликаний перехід у березні 44-го року кількох коренів УПА з Волині і Східної Галичини на Закерзоння. У розроблених в квітні 43-го року польських планах йшлося не про що інше, як про нову окупацію українських етнічних земель, яку маскували фальшивими гаслами боротьби за відновлення польського суверенітету в кордонах 39-го року. У світлі агресивних польських приготувань і виникнення дивовижних ситуативних союзів між поляками та більшовиками, поляками і німцями, командування керівництво Бандерівської ОУН на північно-західних землях України було зобов'язане застосувати симетричні дії, а часто навіть діяти на випередження, щоб зберегти єдність українських земель. Варто підкреслити, що зрозуміти волинські події можна тільки поставивши їх у контекст українсько-польської так званої невідомої війни ХХ століття, яка тривала від початку українсько-польського протиборства в Галичині до 47-го року включно. Фактично, це була війна за державність і незалежність з обох боків. Тільки розуміння цієї незалежності в двох протиборчих таборах було абсолютно протилежне. Українці боролися за незалежність України проти Польщі, яку вважали загарбником українських земель. Поляки ж захищали своє державне право володіти кресами, не беречи до уваги українських прагнень. Зверхню вважаючи, що українці не є і не можуть бути суб'єктом міждержавних відносин, сприймаючи українців як національну меншину на історичних польських землях.
з такої обопільної безкомпромісності в тогочасних умовах не могло виникнути нічого іншого, окрім братовбивчої війни. У цій війні, де не було визначеної лінії фронту, яка мала всі риси міжетнічного конфлікту, жертви були логічним продовженням тотального поборювання ворога. Потрібно також наголосити на тому, що антипольська акція, розпочата бандерівцями навесні 43-го року, потрапила, так би мовити, на сприятливий ґрунт загальної ненависті до поляків з боку українського населення, в очах якого вони виступали гнобителями, окупантами, колонізаторами, а ще й колаборантами. Це в непоодиноких випадках провокувало стихійні напади українців на польське етнічне цивільне населення, в тому числі й на те, яке не було заангажоване до підпілля. Факти анархічних дій окремих селянських груп щодо польського населення, на жаль, є достатньо. Потрібно пам'ятати, що ці події розгорталися в роки війни, яка зумовила знецінення людського життя. Однак не можна виправдовувати аморальні вчинки, з якого боку вони не походили. Проблемою було те, що поляки масово співпрацювали з німцями та червоними партизанами. І це створювало, так би мовити, крапкові знищення, перетворювало на масові. Така ситуація масової співпраці поляками з ворогами поляків з ворогами українського підпілля, ще раз наголошую, призводила до того, що в антиукраїнській роботі міг бути звинувачений практично кожен. В українців в Волині чітко сформувався стереотип. Поляк значить сексот – ворог, а ворогів ті страшні часи знищували. Польські дослідники вже протягом тривалого часу фактично ігнорують фрагмент зі статті Євстахія Свіжавського, на яку той надіслав до редакції Лондонських відомостей ще на початку 60-х років. Хоча в ньому дуже влучно переданий той невидимий для неуважного ока морально-психологічний зв'язок, що існував між знищенням церков на Холмщині та нищеннями українцями своїх сусідів-поляків. У цьому фрагменті йшла мова про випадкову зустріч Свіжавського із незнайомим йому польським селянином, який під час подій на Волині влітку 43-го року втратив від рук своїх сусідів-українців усю сім'ю, рідних, хату і майно, а сам рятувався втечею. Лісом ішла гроза, читаємо в цьому шокуючому для сучасника уривку. Смерть здіймалася вечірньою імлою. Раптом селянин підняв ясні сірі очі, втупив у мене повний розпачу якогось розуміння політи, шепнув: «Але то кара Божа на нас, за ті Божі думи, розвалені і збезчещені, за сльози тих, хто в них молився». Це узагальнює автор був голос землі нашої. Ще один важливий фактор – це географія польсько-українського конфлікту, який в середині 43-го року переносився на Галичину, а в 44-му розпочалися антиукраїнські акції на Холмщині. Одним з чинників дестабілізації в Галичині у середині 43-го року стало потрапляння сюди інформації про антипольські виступи на Волині. Поляки сильно заактивізувались наслідком волинських подій, читаємо у підпільному звіті з липня 43-го року. Є багато польських втікачів з Волині, особливо у прикордонних повітах Сукалі Радехів. Поляки роз'юшені на українські виступи на Волині, дишать на українців полум'ям ненависті і жадобою платити. Вже готуються з їх сторони активні виступи в сторону українців. Загалом у розповсюдженні вогнища польсько-українського конфлікту в 42-44 роках спостерігається своєрідний ефект доміно. Інформацію про антиукраїнські акції на Холмщині, інформація проникає на Волинь і провокує там масові антипольські виступи. Відомості, про які в свою чергу активізують польське підпілля Галичини у напрямку антиукраїнських дій. В ряді документів неодноразово знаходимо інформацію, що у відповідь на польські вбивства українці домагаються проведення антипольських акцій. Стримувальна політика ОУН не завжди знаходила порозуміння. Це є певним доказом того, що антипольські акції на Волині і в Галичині значною мірою мали стихійний, неконтрольований характер. Деякі пригасання конфлікту на Холмщині спостерігаються на кінець весни-літа 43-го року. Новий спалах пов'язаний із появою інформації про літні події на Волині. Початок 44-го знаменувався активізацією діяльності польського та українського підпілля, спровокованого наближенням німецько-радянського фронту.
На Холмщині, де українські позиції були відносно слабкі, не підкріплені збройною силою, це протистояння вилилось у масове винищення українських сіл, які сприймались поляками як можлива оперативна база для розвитку українського руху, і котрі діяли під гаслом «От вепша до буга, чарна смуга». Як і раніше, реакція краєвого проводу бандерівського ОУН не забарилася. Вже 27 березня 1944 року воно закликало, цитую, якнайскоріше посилити протипольські акції на теренах Західної України. Акції мусять бути довільно сильні і в часі ширити пропаганду, що ці акції – це відплата за холмські польські вибрики. Акції наші мусять змусити поляків заперестати свою роботу на Холщині. Відчути це мусить польське населення села і містах, аби зірвати ці наміри і надати допомогу цивільному населенню, сюди скеровують відділи УПА з Галичини і Волині. Між українськими і польськими партизанськими загонами зав'язалася кровопролитна війна і навіть вимальовувався своєрідний фронт, який війшов в історію як Холмський фронт. Він простягнувся більше, ніж на 100 кілометрів, мав кількаметрову нейтральну смугу. Усі сторони, включаючи прорадянські партизанські загони, що діяли на Холмщині, перекладали вину за насильство на своїх супротивників. Підпільна газета «Помста», яку видавала УПА «Захід», в травні 44-го року писала, цитую, «Не ми, а ляхи, хотіли мати з нами війну. Так мають. Відплатимо їм страшним пеклом аж до повного знищення. А там хай нас історія судить». Для історії це завдання виявилось непосильним. За підрахунками польського історика Мутики, кожна зі сторін втратила в боях близько 3-4 тисячі осіб. Відкриті збройні сутички на Холмщині згасли з переходом радянсько-німецького фронту, хоча і після цього конфлікт не вичерпався, набув більш прихованих форм, а саме використання у боротьбі з ворогом нового окупанта. Українсько-польська війна тривала тут до 47-го року. Дякую за увагу.